Делегації з районів Чернівецької області, організацій і підприємств згуртовано прибули на центральну площу Чернівців. Люди заповнили площу від пам'ятника Тарасові Шевченку, біля якого встановили велику сцену, аж до сходів ратуші. Востаннє тут було стільки людей під час помаранчевої революції 2004 року. Звичайно, аналогій тут немає, утім ці дві події мають одну спільну рису. Що в 2004-му, що і тепер народ прагне одного – швидше інтегруватися у Європу. Ми не хочемо наворочити, як то кажуть. Наперед, дай Боже, щоб в кінці листопада ми побачили дійсно той історичний факт, який увійде в історію майбутнє покоління, майбутні віки, коли дійсно Україна, як то кажуть, внедрила в життя ці прагнення В'ячеслава Максимовича Чорновола, який ще на початку створення Народного руху України, його перша мета у програмі Народного руху було сказано, що Україна бере курс до Європи. 95-та річниця Буковинського віччя – чудова нагода гучно заявити про європрагнення і підтримку президентові у підписанні угоди про асоціацію з ЄС. Оргкомітет проведення віччя підготував три звернення Буковинської громади. Перше звернення – до українського народу, друге – до президента України і третє – до керівників Європейського Союзу та держав-членів ЄС. У зверненнях опубліковані заклики продемонструвати громадську єдність та готовність втілювати євроінтеграційний курс України у своїх повсякденних справах на благо нашого суспільства. Всі національно-культурні товариства нашого краю, більше 100 громадських організацій, які вийшли ініціаторами, війшли в оргкомітет, які якраз сформували цей захід в вигляді громадянське суспільство і влада разом, де громадянське суспільство звертається до влади. І це делегати Буковинського віччя. Близько 15 тисяч буковинців обрано на зібраннях територіальних громад, в населених пунктах, районах нашої області делегатами Буковинського віччя, і оргкомітет пропонує прийняти три звернення. Звернення до народу України про підтримку європейської інтеграції, звернення до президента України Віктора Федоровича Януковича про підтримку його курсу на європейську інтеграцію і звернення до країн Європейського Союзу і керівників Європейського Союзу про європейські прагнення України і підтримку підписання угоди на Вільнюському саміті в листопаді поточного року про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Віччя звернулося до Європейського Союзу із закликом подати чіткий сигнал Україні щодо перспектив її повноправного членства у Євросоюзі. Одноголосно віччя підтримало ці звернення. Ми європейці, так? Прошу проголосувати. Рішення прийнято одностайно. За годину до початку Буковинського віччя, яке організувала Чернівецька обласна державна адміністрація, на центральну площу організованою колоною з партійними прапорами прийшли активісти партії «Батьківщина» на чолі із народними депутатами фракції «Батьківщини» у Верховній Раді. Опозиціонери поклали квіти до пам'ятника Кобзареві і висловили журналістам критику влади. Мовляв, влада примусово звезла людей з районів на центральну площу на шкільних автобусах, які залишили на під'їзді до чернівців. Критикують владу за те, що вона не запропонувала опозиційним партіям долучитися до проведення віччя, адже вони також за євроінтеграцію. Це мітинг, який організований партією регіонів і організацією «Молоді регіони», який не має жодного відношення до того Буковинського віччя, до того формату події, яка сьогодні, власне, повинна святкуватися в Чернівцях і на Буковині. 95-річчя дійсно справжнього Буковинського віччя. Буковинське віччя, ви знаєте, не організовують за вказівкою адміністрації ні президента, ні губернатора. Буковинське віччя – це в першу чергу позиція громади, чи не так? Якщо ви запитаєте більшість тут присутніх, це люди, яким на цьому тижні, який минув, давали чітку рознарядку під підпис бути присутніми тут. Це мова йде про зрежисований подію, яку намагаються організувати партія регіонів. Опозиція не виступатиме на трибуні. Якби це дійсно було Буковинське віче, то безумовно, ми б намагалися добитися можливості виступити перед громадою зі словом. Але зверніть увагу, як охороняють посилену сцену. Подивіться, які група журналістів колоритних стоїть лише з однією метою – не допустити будь-якого допуску до сцени. Я хочу сказати, опозиція не виступатиме на мітингу партії регіонів. Опозиція буде доводити свою європейськість, і опозиція буде доводити безальтернативний шлях в Європу, в парламентській залі. Скільки сьогодні людей тут зібралося, я би був щасливий, якби вони прийшли за власним бажанням, за покликом серця, а не за вказівкою влади.
Я був дуже щасливий, якби це відбулося так, як це відбулося у 18-му році, 3 листопада, коли ніхто людей не гнав. Люди фірами, люди кіньми, волами, хто чим міг, добирався, хотів висловити свою думку. Тож, на думку опозиції, це Буковинське віче не може називатися народним з причин штучності і неконсолідованості усіх представників суспільства.